жіночка прекрасна. Thank you.
Чого верне мою душу? Добре, ні, за мною швидше.
стільки речей нам багато є. Не можна ходити вже. Я тобі пальчика натягну. Ось він прогулюється там, по галереї. Розійдімося. Стривай. Я надто розпалився і отак зопало тобі усе і бухнув. Але, якщо хоч словечко з усього того долетить до його вух, я напрямки так і скажу, що ти збрехав. Буяко, апартаменти. Сеньоре! А це я! Здається мені, що він схожий на добрягу Гусмана, служника Тоні Ельвіри. Власною персоною. Ну що це його сюди привело? Ну, я гадаю, ви самі добре розумієте, що саме може його непокоїти. Наш від'їзд, мабуть. Тобі довага зовсім приголомшений і розпитував мене, яка тому причина. Ну і що ж ти відповів? Що ви мені нічого не казали? Але ж якої ти про це думки? Як ти гадаєш? У чому тут справа? Якої я думки? Ну, я гадаю, не у гнів вам сказати, що вам уже запало в голову якесь нове кохання. Ага, ти так гадаєш? А то ж! Слово честі! Ти не помилився! Ти точно вгадав мій сценарію. Я закохався в прекрасну залу, і вона в мене так само, я з нею говорив і сені ночі, вона стане моєю. Захоплюватись усім тим, що приваблює мої очі.
очам, і хай тільки гарненьке личко зажадає мого серця. Я, коли б мав навіть 10 000 сердець, ладен віддати їх усі! Адже непереможний потяг, що зароджується в нас душі, приховує в собі якусь нез'ясну принадність. І вся насолода кохання саме у змінах. Яка величезна втіха поступово скоряти собі серце молодої красуні найрізноманітнішими знаками уваги. Бачити, як для людей ти потроху наближаєшся до жаданої мети. Перемагати бурхливе випереванні свого почуття сльозами та зітханнями сватливу сороливість душі, якій так важко скласти зброю. Крок за кроком переборювати усі дрібні перепони, що вона ставить нам на шляху, переманити надмірну скромність, якій вона вбачає свою заслугу, і обережно вести її туди, куди ти так прагнеш її привести. Але коли ти нарешті свого досяг, більше вже немає чого ані сказати, ані поважати, чарівний пал пристрасті прохолов, і ми засинаємо в спокої такого кохання. Поки якась нова спокуса не збудить нашої жари і не запалить нашого серця чарівною принадою нової майбутньої перемоги! Ще річ подолати красуню, що намагається чинити нам опір. І я маю щодо цього чистолюбство завойовників, які безупинно летять від перемоги до перемоги і неспроможні стримати своєї жадоби. Ніщо не могло б зупинити шалені пориви моїх бажань. Я почуваю, що серце моє здатне кохати цілий світ! Ах, Дон Жуан! Що на це скажеш? Я скажу! Давай, скажу! Давай. Я скажу! Давай. Я не знаю, що й казати! Ви так повертаєте справу, нібито здається, начебто ваша правда, так? Але насправді таки не ваша правда. Тільки ж Доля, чи дозволите ви мені сказати вам? Що мене часом аж кидає від того, як би провадити своє життя. Що таке? А як же я своє життя проваджу? Добре, звісно, що добре, чудово. Але ж, коли мало не щомісяця ти бачиш, як ви одружуєтесь то з однією, то з другою. Гаразд. Це справа неба і моя. І ми вже в ній якось розберемося і без твоєї допомоги. Ого! Мені частенько доводилося чути, що жарти з небом – то небезпечні жарти, і що вільнодумці з роду віку не кінчають добром. Сидьте, дурню! Я ж вам казав уже не раз, і ви добре знаєте, що я не люблю, коли мені читають моралістичні нотації. Я ж не про вас це кажу! Боже, мене ворони! Ви ж самі добре знаєте, що робите, і коли ні в що не вірите, то маєте на те свої підстави. Але трапляються на світі такі собі зухвалі жевжики, що живуть розпусту невідомо чому, бо втовкли собі голову, що це їм до лиця. І коли б у мене був такий господар, я сказав би йому напрямки, простісінько в вічі. Та як ви смієте так жартувати з небом? Чи не боїтеся ви найстрашніших речей? Та це ви ото, нікчемних робак, маленька комашка! Так, як я ж до того мого господаря? Ось, це ви готово! Наважилися глузувати з усього того, що інші люди шанують, так? А, сором!
рано чи пізно небо таки карає усіх безбожників, що негідне життя призводить до гідної смерті, що... Тихо! Та що ми з вами не розмовляв? Про те, що одна чарівна красуня... Можу признатися, Дон
сказано, що я вельми здивований. Я не сподівався вас тут зустріти. Тебе знайшла я і за наругу покараю. Дуже прошу вас, не хвилюйтеся. Не розкажи їй, про що й розказати. Так, так, все розкажи їй. Кажи скоріше. То, що ви знали, просте питання. Скажу по правді, що ви не перша і не остання. Як ти смієш губити свого горя і страждання? З власної наївності та слабкості мого серця я навмисне вигадувала сотні зовні пристойних причин для вашого квапливого відійства. Але тепер кінець. Ваше вітання і шана переконали мене остаточно. А в погляді, яким ви мене зустріли, прочитала я багато такого, чого боліла не знати. Проте я була б дуже рада почути з ваших уст, яка причина вашого від'їзду. Кажіть же, Дон Жуане, прошу вас, побачимо, як ви будете захищатися. Сеньор, сказати вам правду. А, як же погано ви вмієте захищатися. Чому ви не присягаєтеся мені, що почуття ваші до мене ані трохи не змінилися? Що ви кохаєте мене як перша та палку до нестяму? І ніщо не може відірвати вас від мене, тільки смерть. Чому ви не кажете мені, що важливі справи примусили вас виїхати, не повідомивши про те мене? Що мені хоч не хоч доведеться пробути тут ще певний час, і що вам не лишається нічого іншого, як повернутися додому без сумніву, що ви рушите за мною якнайшвидше? Що у вас певна річ палає шалене бажання з'єднатися зі мною? Та що відірвані від мене, ви страждаєте так само, як страждає тіло, з яким розлучилася його душа. Ось, як вам слід би захищатись, а не стояти так розгублено переді мною. Зізнаюсь вам, донно Ельвіро, що я не маю таланту прикидатися, та що я людина щира і відверта. Кажи. Не побивайтеся, як вам кажу, не перша і не остання, ви у нього, то парочка ж дивіться. От ця маленька книжка, у ній є список усіх, кого любили, в кожній краї, в кожній селищі і в місті в нього лежав. Бо ж справа тут цілком, зрозуміло. Я поїхав, щоб від вас утекти. Я лише скорився голосу землі. Я вже не спроможний був себе переконати, що й надалі зможу жити з вами без гріха. Мені зародилися сумніви. Очі душі моєї відкрилися на те, що я чиню. Люба Доня, тут у мене є список всі жінок, що кохав мій хазяїн. Його зброя сумлінно пропадло, коли хочете, прогляймо його. Якщо хочете, прогляймо його. Ось у Кенії 316.
поміркуємо про те, як його найкраще взятися до нашої любовної пригоди! Посадовив коло вогню, роздягався гольцем голі, і сушаться майоріна прийшла, і почули в неї і очима, і бровами моргати. Ти мені казав, Піро, що один з них там такий вже красунчик, гарніший за всіх інших. Еге ж, то господар, він, мабуть, великої руки дворянин, проте хоч який він дом вельможний, а проте в убитоки втопився, коли не нагодився я на ту пору. Голову собі дам відрубати, коли це не так. Та він чий там досі голосний? Так? Так, Кіру? Ні! Господи Боженько, ти мій! Сердца, сердца.
подякувати, красуне, за таку приємну зустріч. Як? Та невже що тут, у сільській місцевості, можна раптом натрапити на таке чарівне створіння, як ви? Так, доне. Ах, яка вродлива! Ой! Чи ж бачив хто коли таку красу? Яка чудова талія. Тільки чарівне личко. Ваші очі. Які ж вони прекрасні. Ваші зубки. Вони просто створені для кохання. Які спокусливі ці уста. Я в захваті. Ніколи я ще не бачив такої привабливої особи. Ви дуже ласкаві. Та тільки, чи не глузуєте ви з мене? Чи ж можу я з вас глузувати? Боже, мене борони. Я надто вас кохаю. Ой. І кажу від щирого серця. Ці ж ручки найкращі в світі. Дозвольте мені їх поцілувати. Ой. Вас народжено не для животіння в якомусь нікчемному селі. Ви гідні кращої долі і неба, якому це все добре відоме саме і привело мене сюди, для того, щоб я віддав належне вашим принадам. Адже ж я, чарівна моя, кохаю вас від щирого серця, і лише від вас самої залежатиме, щоб я вирвав вас цієї зненаної місцевості. І дав вам становище, на яке ви цілком заслуговуєте. Моє кохання надто раптове, я заперечую, але нічого не вдієш. Це полонила мене ваша чудова врода. Ой, аж серце любо слухати ваші солодкі речі. І я б з дорогою душею повірила в кожнісінькому вашому слову. Але мені завжди казали, що вельможам ніколи вірити не можна. І що всі ви вельможі, балавути. Мовляв, у вас у всіх лише одна думка в голові. Як би звести з розуму, яке дівчатко. Я не з таких людей. Я бідна селянка, але я дівчина чесна. І волію ліпше вмерти, аніж запрямувати свою добру славу. Невже ж то я маю таку негідну душу, що можу одурити таку дівчину, як ви? Невже ж то я такий бідний, щоб звести вас з розуму і збезчестити? Ні. Ні. Сумління мені цього не дозволить. Я кохаю вас. Кохаю віддано і чесно. І щоб переконати вас, що це правда, скажу вам, що я не маю іншого бажання, як одружитися з вами, коли ви того схочете. Ось мій слуга. Нехай він буде свідком обіцянки, що я її вам зараз даю. Він одружиться з вами, скільки ви захочете. Я завжди тисячу разів проколов би собі серце, якби хоч на мить у мене майнула думка вас зрадити. Боженьку мій, хоч не хоч, вам віриш. Ви не відмовите мені. Ви згодитесь стати моєю дружиною. Так! Аби тільки моя тітка не перечила, мій ніжених кинула. Ну то дайте ж мені вашу руку, коли на те є ваша згода. Тільки не обманюйте мене! Ви все ще берете під сумнів мою щирість. Хочете, я складу найстрашнішу присягу? Хай небо! Боже, мій! Та не присягайтеся. Я ж вам вірю. То поцілуйте мене. Ого! Шарлотто! Я
щось сказати, чуєш? Ну що там таке? Кажи мерші! Бач, Шарлотто, я мушу, як то кажуть, відкрити перед тобою моє серце. Я тебе кохаю, ти ж про це добре знаєш. І збираюся з тобою побратися. Та тільки їй право я з тобою не вдоволений. Це з якої ж то причини? А з такої, що ти мені жалю завдаєш, їй бо що так. Чим же? А тим, що ти мене не любиш ані трошечки. Оце і все! А Боже, це і все! Доволі з мене цього! Та чого ж тобі треба? Чого ж ти хочеш? Зажатів! Я хочу, щоб ти мене любила. Я купую тобі стрічки в усіх крамарів, що до нас заходять. Наймаю музик, щоб грала на день твого святого. І все це ні до чого. Я тебе люблю, скільки можу. А коли ти недоволений, можеш полюбити собі яку іншу. Ну, такої. Віро, чи це не той самий добродій? Та то ж, це він. А, боженько мій, який ж він гарнесенький. У того б шкода, коли б він утопився. Я зараз повернуся. Піду вип'ю кухлик вельця, щоб підживити душу. Та трохи отямитися після тієї халепи, яку я ускочив. Подай, бо він приземлю провалився!
Ірка, коли дозволяєш. Іро, Іро, це зовсім не те, що ти гадаєш. Цей добродій хоче зі мною дружитися. І тобі нема чого лютувати, аж зі шкури вилазити. Ого, а чому б то ні? Аж ж ти заручена зі мною. Ну то що? Коли ти мене любиш, Іро, ти повинен радіти, що я стану вельможною дворянкою. А дідька лисо, то вже вибачай. Як на мене, то ти краще була пропала, ніж віддалася за іншого. Хоті, хоті, Іро! Ти не журись. Коли я буду вельможна пані, то й тобі дещо перепаде. Муситимеш нам сир та масло на продаж, а? А до біса! Не носитиму ні за що, хоч ти мені платила удвоє дорожче. Виходить, він тобі наспівує. А ти вже й вуха розпустила, ти вже рада радісінька. А стонеться чертєві, а мов пельку. Та коли б я знав усе це раніше, то ні за що б його не витягував з води, а тарахнув би його веслом по головешці, що була сили. Що ви сказали? Та чорти, я тебе не боюся, йди сюди. Посилайте. Іди сюди, мовчай, налякав. Іди сюди, я тобі сказав, я вам покажу. Ось ми побачимо, побачимо. Ой, бачимо, ми ще й не таких. Ану. Ми бачили, не таких. Сеньоре, будь ласка, не треба його бити. Ну, то соромно це робити. Так, чоловіче добре, слухай мене уважно. Іди звідси, будь ласка, і не кажи йому нічого. Я йому таки скажу. Що ти робиш? А я йому таки скажу. Так, так. Ну то я ж вам покажу! Та що на тебе чума напала, паскудник вам? Маєш, хоч ми зробити свою милосердність! Шарлотто! Піду я і розкажу її тітці про всі оці штуки! Тітка! Yeah.
я обіцяв і одній, і другій одружитися з вами. Хіба ж кожна з вас не знає, як стоїть справа? І хіба треба, щоб я щось іще пояснював? Ті, кому я обіцявся, хіба ж їй того не досить, щоб у душі посміятися з другої, хоч би що вона казала? І чи варто їй турбуватися, якщо я додержу свого слова? І коли я одружуся, всі побачать, кому з вас двох належить моє серце. Хай вона собі думає, що хоче. Хай вона поринає в свої химерні мрії. Я кохаю вас так палко! Всім серцем я ваш! Всі жінки потвори в порівнянні з вами. Коли бачиш вас, на інших і дивитися гидко. Ой. Даруйте, я маю дещо наказати. Повірте мені, і одна, і друга, не слухайте ви всі отих казок, які вам у вуха натуркують. Та живіть собі на селі, як і досі. Чому? Я зараз вам поясню, чому. Мій господар дурість. У нього на думці лише одне, якби вас обох одурити. Адже він уже одурив багато інших. Дивіться, ось він всесвітній жених. Він ладен з усіма одружитися і... Але ж це неправда. Ні, він зовсім не дурився. Він зовсім не всесвітній жених. У нього навіть думки такої немає, щоб вас обхитрувати. Та він ще з роду нікого не дурив. Запитайте ліпше у нього самого. Сеньоре, розумієте, скрізь по світах сила сирена злих язиків. Отож я і хотів запобігти поговору. Я побачила їм обом, що коли вони, мовляв, почують про вас лихе, то хай таким брехням не вірять, хай кажуть нам простець, що той бреше. Сканарелю! Отож, мій господар людина чесна, я вам у цьому даю за поруку. Сеньоре! Я прибіг вас зустрігти! Вам тут бути небезпечно! Що сталося? 12 вершників шукають вас і отот примчать сюди! Я не знаю, як їм пощастило взяти ваш слід! Але я почув цю новину від одного селянина, що зустрівся мені дорогою! Вони розпитували його про вас і описували у ваші прикмети! Не гайте часу! Вони вже близько! Тікайте вище, я їду в місто! Негайна справа примушує мене виїхати звідси. Але прошу вас не забувати моєї обіцянки і вірити, що не пізніше завтрашнього вечора я подам вам про себе звістку. Конях!
рівні. Треба вдатися до хитрощів і спритно викрутитися від напасті, що женеться за мною. Я хочу, щоб з ганерею вже одягся в моє вбрання. Що? Тангузуйте, сеньори, та вони ж мене вдіють у вашому вбранні. Померші! Я ще роблю тобі занадто велику честь. Щасливий той слуга, якому випала славетна доля, накласти головою за свого господаря. Розбійники! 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 Гей! Чоловічі добрі! Одне серце, коли ваша ласка. Скажіть спасибі вам. Як нам прийти до міста? Це он так качки йдіть прямо ось цією дорогою. А коли вийдете на узлісся, зверніть праворуч. Тільки я вам пораджу, майте обережність. Тут нещодавно на околицях розбійники завелися. Дуже тобі вдячний, друже. Спасибі від щирого серця. Чи не подасте мені якої милостині, сеньоре? Ану воно що. Твоя порада не безкорисна, як я бачу. Я бідний чоловік, ось уже 10 років я живу один цим самотнім у цьому лісі. І до віку благатиму небо за вас, аби дало вам долю щасливу. Благай небо краще за себе, щоб воно дало тобі пристойну одежину. А чужими справами не клопочися. Що ти тут робиш у цьому лісі, а? Цілими днями Богу молюсь за долю добрих людей, які мені щось подадуть. Та не може того бути, щоб ти жив у злиднях. Гай, сеньоре, якби ви знали, як я бідую. Жартуєш, брате. Людина, що цілісінькі дні молиться Богу, аж ніяк не може жити у злиднях. Гидня! Запевняю вас, що найчастіше я не маю навіть шматка хліба, щоб у рота покласти. От дивна річ. Погану ж нагороду дістаєш ти за свою ретельність. Ретельність! Стривай! Ось я дам тобі зараз золоту монету. Але за це ти мусиш похвалити Бога. Богохульство! Невже ви бажаєте, щоб я вчинив такий великий гріх? То вже сам дивись. Хочеш ти заробити золоту монету чи ні? Ось, маєш. Це тобі, що ти хвалитимеш Бога. Ні, забери. Гай, стривай. Спершу Бога похвали, ну. Сеньоре! Ні, то ти її не одержиш. Давай, похвали Бога, Бери. Ну, але спершу Бога похвали. Давай. Ні. Краще я помру з голову. Ой. На. Бери! Я даю її тобі! З любові до ближнього! Чудо.
отже ж ми з вами друзі, чи не так? О, так, Позвітіть добродіві діваншу, і нехай мої слуги візьмуть мушкетони і проведуть його додому. Це зовсім хайпер, доброді, я чудово дійду й сам. Я хочу, щоб вас провели. Я дуже про вас турбуюсь, адже ж я ваш найпокірніший слуга. І того, що ваш боржник. О, ах, доброді! Я з тим і не криюся, і всім про це розповідаю. Ах, доброді! Може, ви хочете, щоб я сам вас провів? Ще раз прошу вас, будьте певні, що я цілком ваш, і що немає в світі такої послуги, якої б я вам не зробив. Ну, жартуєте, доводі, але ж я хотів сказати вам... Ах, треба пристатися, мій господар таки дуже вас любить. Так, він говорить такі дивні, дрібні речі, що я аж, подай словом, не можу натякнути за мої голови. Ви тут коли не торгуйтеся, ми усі залюбки наклали за вас головою. Дякую, шановний, але, будь ласка, ви натякніть йому хоч свій сен за мої голови. Він розрахується з вами чисто за все! Так, але ж і ви, шоколадею, і ви, тещіть у мені, ви ні! Не балакайте про це! Та не вже хтось, я не знаю, що я вам винен! Ну, подіймо, добродію, і вам ще, я вам посвічу! Буде скакать до кабанери, буде скакать до...
прийшов добродій ваш батько. Хось маєш. Тільки цього візиту мені ще бракувало, щоб довести мене до сказу. Я бачу, що я вам перешкодив, що ви охоче увійшли собі без мене. Кажучи по правді, ми дивним чином заважаємо один одному. Як вам набридло бачити мене, так і мені набридло дивитися на ваше гидке безпутство. Що робимо, коли не довіряємо небові піклування про наші потреби, коли хочемо бути розумніші за нього і набридаємо йому нашими безглуздими бажаннями та нерозважними проханнями. З невгамовною жадобою бажав я мати сина, випрохуючи його, я безустанно слав до неба палкі мої благання. І ось тепер цей син, якого воно, втомлене моїм молінням, нарешті мені подарувало. Тепер цей син став горем і мукою для мого життя, що в нього він мав унести втіху й розраду, як я сподівався. Так, так! Якими очима, на вашу думку, можу я дивитися на безліч ваших негідних вчинків? Адже їх усе паскудство важко прим'якшити, важко приховати від сторонніх очей. Як можу я дивитися на цю нескінченну низку мерзенних дій, які раз у раз примушують нас зловживати добрістю короля, і які вже підірвали в його душі цінність моїх заслуг і вплив моїх друзів? Як же низько ви впали, мій сину! Невже фарба сорому не кидається вам в обличчя на саму лише думку про те, що ви вводите ваш шляхетний рід у таку неславу? Так! Чи маєте ви право, скажіть на мені, хоч трішки ним пишатися? А? Що зробили ви для того, щоб виправдати шляхетне звання дворянина? Чи ви гадаєте, що для цього досить мати гучне ім'я та носити герб? І що шляхетна кров сама собою вже підносить нас, хоч би ми вчинили ганебно та підло, а? Ні. Ні. Шляхетне походження без доброчесності нічого не варте. Ми можемо поділяти славу наших предків лише тоді, коли прагнемо наслідувати їх. Ореол їхніх подвигів, що осяває і нас, покладає на нас обов'язок віддавати їм таку ж саму честь, іти по їхніх стопах і не зраджувати їхньої доброчесності, якщо ми хочемо, щоб нас вважали за їхніх справжніх нащадків. Те, що ви походите від славних рицарських предків, а нічогісінько не важить, вони не визнають вас своєї крові, і всі ті славні рицарські подвиги, що ви їх вони звершили, не дають вам ніякої переваги, навпаки. Їхній блиск тільки ще виразніше виставляє ваше безчестя. Їхня слава – це смолоскип, при світлі якого усім впадає в око ваша ганебна поведінка. Зрозумійте нарешті, що дворянин, котрий провадить негідне життя, це потворний витвір природи, а доброчесність – це перша ознака шляхетності. Я багато менше поважаю ім'я, яким підписується, ніж діла, які вершаться. І скоріше вшаную сина першого ліпшого жебрака, якщо він чесна людина, ніж сина монарха, якщо він живе отак, як ви. Добродію. Коли б ви сіли? Вам би було далеко зручніше. Ні, я не сяду. І не буду більше говорити. Тому що бачу, що мої слова не доходять до вашого серця.
сину, що своїм гидким поводженням ти довів до того, що в моєму серці не лишилося й краплини батьківської ніжності. І я зумію покарати тебе раніше, ніж ти на це сподіваєшся. Я випереджу гнів небесний, який має впасти на твою голову. І покаравши тебе раніше за нього, я змию з себе ганьбу, якою вкрило мене твоє народження. Це найкраще, що ви можете зробити! Кожному своя черга! Мене доводить до сказу, коли батьки живуть стільки ж, скільки їхні сини. Ти не ступи, не парніться до салону, всі прийдіть, як
дороги і сміх, де біля, де я гуляю, то вже гуляю, я гуляю. Yeah.
я маю вам сказати. Зараз мої груди не палають більше гнівом. І тепер я вже зовсім не така. Доні Ельвіри, що проклинала вас, що її обурена душа кипіла ненависті та помстою. Тієї доні Ельвіри більше не існує. Небо вирвало з моїх грудей усе те негідне захоплення, що вабило мене до вас. Усю ту несамовиту, злочинну. Пристрасті. Усі ті пориви земного і грубого кохання. І зберегло моєму серці лише цнотливу ніжність, безкорисливу любов, яка піклується не про себе, а тільки про вашу добру долю.
маленькі іскрочки погаслого вогню. І це означає, що ваші свої слова ані як на вас не подіяли. А слід би все ж подумати про те, як би його позбутися своїх вад. А тож? Так. Треба позбутися своїх вад. Треба позбутися своїх вад! Своїх вад. Доме, немає світ. Треба позбутися своїх вад. Живемо так, а потім почнемо думати про наші душевні вади. Що ви кажете? Нічого. І вже 20 разів не звалило на мою голову грізний удар свого правосуддя. Хочу перед очима цілого світу змінити своє життя і постаратися заслужити у неба прощення усіх моїх гріхів. І прошу вас, добродію, допоможіть мені в цьому. Допоможіть йому в цьому! Сину мій, як швидко повертається до вас батьківська любов. Після першого ж слова, щирого каяття зникають із нашої пам'яті, із нашого серця всі ті тяжкі образи, що заподіяв нам син. Я вже не той. Я змінився.
що я радий, що ви нарешті покаялися і починаєте нове життя! Трішечки не змінився. І почуття мої все такі ж. Коли я сказав, що хочу змінити свою поведінку, провадити зразкове життя, то це було зроблено суто політичних міркувань. Я змушений вдаватися до воєнних хитрощів. Змушений прикидатися, щоб поладнати з батьком, що мені потрібний. А? Так. І вберегти себе від сотень прикрих несподіванок, що їх можуть нам заподіяти чужі люди. Як? Ви ні в що не вірите, а хочете видати себе за доброчесну людину? А чому би і ні? Скільки є таких, як я, що вдаються до цього ремесла і надягають ту ж саму маску, щоб вельми спритно дурити цілий світ? Що за людина? Що за людина? Тепер цього вже не соромляться. Лицемірство нині модний порок. А всі модні пороки сходять за доброчесність. Роль людини з добрими засадами найкраща з усіх ролей, що її тільки можна зіграти. Як на сьогодні, професія лицеміра має величезну перевагу. Завдяки цьому мистецтву обман завжди незмінно в пошані. І якщо його навіть і викриють, однаково ніхто не наважиться викрити. Але лицемірство — це порок привілейований. Воно власною рукою затуляє всі ворота і спокійнісінько розкошує собі необмеженою безкарністю. Прикидання та різні фокуси допомагають згуртуватися всім, хто стоїть за лицемірство. Зачепиш одно, на тебе не пустяться всі. А ті, що чинять свідомо чесно і чиєї щирості не доводиться брати під сумнів, оті, кажу я, завжди шиються в дурні. Вони простодушно потрапляють до пастки лицемірів і сліпо допомагають цим мавпам влаштовувати їхні справи. Я знаю людей, які за допомогою лицемірних хитрощів спритно покривали гріхи своєї молодості. Прикривалися плащем релігії, як щитом. І одягнувши на себе цей почесний убір, здобували собі право бути найнегіднішими людьми на світі. Хай їхні інтриги всім добре відомі. Хай усі знають, хто вони такі. А проте вони все ж не втрачають свого поважного становища в товаристві. Вони чи то голову схилять, чи то журно зітхнуть, чи то закотять очі під лоба. І все вже й гаразд. Все вже й владналося, хоч би що вони не накоїли. Під оцим благодійним захистом я хочу сховатися, щоб на майбутнє убезпечити від різних несподіванок мої особисті справи. Ні за що я не покину моїх улюблених звичок. Але я критимуся від усіх і розважатиму спотайки. А якщо мене і викриють, я сам не поведу рукою. Вся зграя заступиться за мене. Відборонить хоч би від кого. Одне слово, це найкращий спосіб безкарно чинити все, чого б тобі не заманулося. Я видаватиму себе за цензора громадської моральності. Я гратиму роль охоронця небесних законів. І під цим пристойним приводом переслідуватиму моїх ворогів. Треба користуватися з людських хиб. І розумна людина саме так і пристосовується до пороків свого сторіччя. Алжане!
хотів би я дати вам сатисфакцію, якою ви бажаєте. Але не було рішуче проти цього. Воно навіяло моїй душі спасенний намір змінити своє життя. І у мене тепер єдина думка – безповоротно відмовитися від усіх почуттів, що зв'язують мене зі світом. Якнайшвидше зректися геть усякої земної марноти і намагатися віднині суворою поведінкою спокутувати ту злочинну розбещеність, до якої призвів мене запал нерозсудливої юності. Так це аж ніяким чином не розходиться з тим, про що я вам кажу. Товариство шлюбної жінки може дуже добре поєднатися в клубі з тими похвальними поясами, які вам наліяло небо. Чест врятовано! Чест! Адже сестра ваша вирішила зробити те саме. Вона вирішила відсуратися світу, піти в монастир. Я? Ласка Духа Святого. Спливла на нас обох одночасно. Що з нею разом я не врятую своєї грішної душі. Ха! І цими красномовними речами ви хочете засліпити нам очі? Так! Я скоряюся голосу неба. Ха-ха! І ви хочете, щоб ми повірили цим красномовним словам? Так! Так хоче небо. Ха! Бач, ви викрили нашу сестру з монастиря лише для того, щоб потім залишити її. Так! Так наказує небо. Ха! І ви думаєте, що ми знесемо таку ганьбу нашій родині? Так! Волайте до неба! Що ж таке? Небо бажає, щоб було саме так. Так, досить, я вас зрозумів. Не зараз я розрахуюся з вами. Тут для цього зараз не підходяще місце. Але я вас знайду. І будьте певні, вам довго чекати не доведеться. Я не сполохливий. І хоча небо забороняє мені навіть саму думку про керс, проте, якщо ви на мене нападете, ми ще побачимо, що з цього вийде. Ми побачимо! Ми дійсно побачимо! Ми побачимо! Кожного разу, коли люди... Люди!